У Вашингтоні не втомлюються повторювати про другий внутрішній фронт України, а саме боротьбу з корупцією. У Вашингтоні не задоволені прогресом України, вважаючи, що боротьба з корупцією є чи не головним завданням реформ і у повному контролі української влади очистити Україну від корупції. Причини пробуксовування у боротьбі з корупцією ми обговоримо з Валентином Наливайченком, який приїхав до Вашингтона саме про це говорити з американськими посадовцями і законодавцями. Дякую, Валентине, що знайшли час. Добрий день, дякую за запрошення. Отже, боротьба з корупцією стала такою новою фішкою. Всі про це говорять і мало хто насправді що-небудь робить. Минулого тижня була оприлюднена нова інформація, пов'язана з офшорними махінаціями, скажімо так. Тепер один орган корупційний розслідує інший український корупційний орган. Що сьогодні заважає насправді очищенню України? Що взагалі відбувається? Та, пані Мирослава, заважає, власне, життю людей, простих людей українців. Саме корупція і розкрадання з країни всього, що тільки можна вкрати. І причому, що небезпечно, що корупція у владі. Це є головна небезпека для життя нашої країни і для національної безпеки країни. Чому неможливо це зробити? Тобто, що відбувається, хто стає перепоною в цій боротьбі? Риба згнила з голови, і це є головна перепона для того, щоб не просто була боротьба, а раз і назавжди зламати систему. Коли, ви правильно кажете, міжнародна допомога, ми відстоюємо всі, в тому числі сьогодні в Вашингтоні, в Конгресі працювали, якраз ви згадували і давали новину про зміни до податкового законодавства. Я був в цей час. Якраз в Конгресі працював з конгресменами і сенаторами, коли президент Трамп переконував голосувати за зміни податкової системи. Але тут, в Вашингтоні, в центральній будівлі Конгресу, відстоюючи розширення санкцій, expanding, розширення санкцій проти російського агресора, дуже важко американським конгресменам, нашим партнерам, журналістам зрозуміти, чому ж тоді така корупція. Чому до цього часу Міністерство юстиції, тобто Департамент юстиції США і ФБР мають дуже таку, знаєте, серйозну інформацію, яка зараз розслідується, до речі, про до цього часу використання високопосадовцями в Україні офшорних компаній. Нелегальне використання, незаконне. Тому що в офшорній компанії, коли вони використовуються політиками або людьми у владі, є нічим іншим, ніж гаманцями корупції. І коли 350 мільйонів проголосував Конгрес, дійсно, вчора зустрічалися і з конгресвумен Марсі Каптур. Вона фантастична людина, яка підтримує українство, підтримує все українське. І навіть внесла, ми знаємо з вами, резолюцію щодо засудження Голодомору, геноциду. 85 років від цього злочину минуло. Вона ініціатор підтримки. Але навіть спілкуючись з нею, вона чітко говорить позицію законодавчого органу Сполучених Штатів. Так, ми партнери, будемо підтримувати українців. Але українська влада має зрозуміти, буде корупція, не буде допомоги. Окей, створили дуже багато антикорупційних органів. Чи буде взагалі діло з цими антикорупційними органами? І кому можна взагалі сьогодні довіряти, оскільки один антикорупційний орган новостворений воює з іншим? Що відбувається? Я чітко переконаний, маю власне чітке бачення, що в Україні треба зробити, щоб боротьба з корупцією, протидія корупції стала тим, чим живе і влада насамперед, і вся державна система. Найголовніше має з'явитися антикорупційний суд. Угу. Пані Мирославе, я впевнений, що незалежний антикорупційний суд з молодими українськими юристами через прозорий конкурс, які відібрані і отримують посади в новому, незалежному і захищеному законом і людьми у антикорупційному суді, це перший і важливий крок для покарання, для того, щоб були покарані ті, хто був або є задіяний у владі в розкраданні власної держави. Крок номер два. Антикорупційне бюро. Національне корупційне бюро України. Воно створювалося і підтримувалося нашими міжнародними партнерами. В тому числі сенатор Портман, згадаємо, ми всі знаємо з вами цих людей. Величезний доробок американські партнери і підтримку дали, тренінги забезпечили для того, щоб молоді українські детективи в НАБУ почали працювати. Крок номер два. Треба підтримати НАБУ, передати бази даних з усіх інших правоохоронних органів цим детективам. Для чого? Та для того, щоб навіть якщо і раніше крав, раніше використовував у владі будь-яку офшорну компанію або був задіяним в непрозорому тендері, або інша інформація потрібна для розслідування, наприклад, що стосується корупції в державних компаніях українських, Укрзалізниця, Енергоатом і інші, які і є тими пральними машинами, які з економіки України викрадають гроші за кордон. Передати бази даних, підсилити цих детективів, дати їм можливість отримувати напряму інформацію. І останній крок.
дійсно, вся система антикорупційних органів має бути скоординована, має бути політична воля президента, щоб вони не між собою стравлюються і потім відволікаються на, знаєте, другорядні об'єкти, а скоординовані і діють. НАЗК, агентство по запобіганню корупції, мусить перевіряти і прозоро перевіряти електронні декларації всіх чиновників від президента, прем'єр-міністра і так далі. НАБУ, детективи, ми проговорили. Антикорупційний суд має бути створений в Україні. Тоді це система органів, система протидії корупції і покарання тих у владі, хто розкрадає. Прекрасно. То світло в кінці тунелю є. Це все. У нас немає більше часу. Дякую. Нагадаю, гостем студії був Валентин Наливайченко, колишній голова СБУ.